Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу. З вами Дені 3D, і ми продовжуємо кар'єру голкіпера FIFA 14. У нас кінець сезону, це вже сезон номер 2 закінчується, і залишився у нас один матч. Наш один матч. Для Борусі 2. Кьольн та Кайзерслаутерн. Ми будемо грати з Кьольном, і давайте одразу поїдемо грати. Так, а що там у нас за ситуація? Ми можемо ще і в Лігу Чемпіонів не потрапити, а можемо і взагалі друге місце знову здобути. Ось так. Ну, зараз постараємось забити гол. Я не обіцяю, що я не пропущу, Клоп це знає, тому і так рідко мене випускає. Він тільки мене випускає тоді, коли треба забивати голи. Тому розпочинаємо. Як завжди, легенда футболу і дощ. Ну, дощ не завжди, але сьогодні все-таки він є. Все, поїхали. Ну що, ви готові? А потім уже буде міжсезоння, а там, я ж думаю, мене не виженуть з Борусі, я все-таки непогано граю. 14 матчів, 6 голів, я трошки не виходжу на один гол в двох матчах. Так, все правильно, один гол в двох матчах. Тому треба сьогодні зробити дубль, щоб у мене було 8 голів в 15 матчах за кар'єру. Ось так, це в офіційних саме матчах, я не беру товариські. Обамеянг сьогодні виходить, це мене радує, бо Пату це... Ой, його можна продавати, 64 мільйони доларів були витрачені просто так. Я вже про це казав. І ще буду повторювати до того моменту, поки він не почне грати. А це Марко Ройс, який на диво грає просто навісами вперед. І один, хто мені непогано дає паси, це Якуб Блащиковський. Тому з ним якось будемо грати. Хумельс наш капітан, і ми готові розпочинати. Ось наш суперголкіпер. І ми граємо вдома останній матч сезону. Ой, до речі, ми вже відібрали м'яч. Що я тут розвожу? Розмови. Ми вже можемо атакувати, але все. Все, потихеньку ми спускаємось. Давайте ось так от потихеньку зараз. Отак. Чий? Не наш. Давайте ще раз. Отак. О! І мене там немає. На жаль, мене там немає. І вже пробиває Марко Ройс. Навіщо? Незрозуміло. Давайте походимо так. І послухаємо наших вболівальників. Оп, назад, назад. Все, закінчилась прогулянка. І треба тепер працювати на благо клубу, який забирає сам м'яч і одразу його віддає. Це вже природно, ми до цього вже звикли. До облізок всіляких і немає офсайду, арбітр... Арбітр мовчить. І, на жаль, дістає головою хтось із захисників Кьольна. Я б навіть сказав козлів. Ну, у них таке прізвисько. Що я можу зробити? З м'ячем Кьольн. І, на жаль, ми... Так, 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 ми тепер відібрали, але знову ж не дають мені піти в атаку. От які погані. Не дають голкіперу в атаку піти. І... Чи буде удар? Молодець, Хумельс! Молодець! Бо я трошки загубив ворота. Так. І в атаці знову Кьольн. Аут для них. Піщик. Вибив цей м'яч. Навіщо виходити? Не хочу виходити. І... Голу! Куди ти? Нічого собі! Ти хоч би крикнув, що ти мені пас будеш давати. І потихеньку побігли вперед. Блащиковський, так, уже Обамеянг. Обамеянг. Піщик. Що там? Не можна камеру, шкода, повернути, подивитись. Це якийсь навіс, але Ройс має встигнути! Ройс скидає! І удар! В голкіпера, ну що, це вже не справа так бити. Це треба було реалізовувати. Такому бомбардиру, як наш голкіпер, треба було таке реалізовувати. На жаль, не вдалося.
Але перший момент вже був. І хто перший на м'ячі? Хто перший на м'ячі? Дині 3D. 7-2 нам уже дають. Ми двічі вже взяли в руки. І один раз пробили по воротах. Мхітарян запускає на Обамеянга. Обамеянг біжить. І не встигне, чи встигне. Ну, якщо вже Обамеянг не встиг, то варто задуматись про точність передачі. Розумію, що м'яч прискорився, але треба розраховувати це. Хумельс віддає на Дені. Дені на Шмельцера. Шмельцер. Ой-ой-ой, Хедіра, це дуже небезпечно. І Марко Ройс, чи ні? Так, Марко Ройс. Обамеянг, спокійно, Мхітаріан. Ройс. Кудись в центр, не знаю, може Бендер зараз з м'ячем. Так, тепер справа. Дивимось на радар. Обамеянг, не втрачай. І... Ой-ой-ой-ой-ой, оце прийом, так прийом. Тепер назад, назад. Так, де там м'яч? Все, заламали. Ні, не заламали. Біжимо. І тепер будемо... Оп! Нормально, в нас. І ось туди. Та ні, я хотів на Ройса одразу, але Хедіра, як завжди, не вписується в гру Борусі Дортмунд. Обамеянг. Ми поки що не будемо стартувати. Де там? Де там м'яч? І ось! Ось тепер! І... Ну що це за точність в передачі ніяка, ну... І кутовий, кутовий, треба на добивання. Так, де м'яч? Ось м'яч! Приймаємо, пас. І ще один, і удар! Блокується! На жаль, блокується, і тепер ламаємо, ламаємо його по ногах. Кусай за ноги. Все, вкусив і... Перший тайм закінчується. Було у нас півтора моменти. І, на жаль, ми не реалізували жодного. 0-0. І не ми розпочинаємо. Ось чому ми так швидко в першому таймі відібрали м'яч. Бо у нас ніхто його не забирав. А мені чомусь здавалося, що розпочинає Кайзерслав. Ой, в Кьольн! Вау! Все пішло не так. Виріжте це з ефіру, будь ласка. Так, ми продовжуємо. І ми продовжуємо, і нам головне забити. Нам головне забити, але що це за швидкість така погана? Удар! Рикошет. Рикошет, звичайно, можна було і не просити. Але швидкість якась поганенька. Давай-давай, Хумельс! Так-так, молодці. Піщик. Ну і що це за навіс, але він точний... Це хто такий? Олександр Пато вийшов, чи це Бендер? Це Бендер. І буде заміна. Ну що ти махаєш своїм таблом? Тепер нам треба бігти. А, кутового немає. Ну, тоді нормально все. Давай трохи вийдемо, щоб бути на перехваті. О, перехват. Чудово. Чудово. Блащиковський. І ще один навіс. І тут уже... Нас доганяє Обамеянг, Обамеянг, пас, і ой-ой-ой-ой-ой, знову погана праця з м'ячем, робота з м'ячем, зовсім ніяк, одним словом. Ну, що ви хочете, коли володіння аж 26. Прийняв нормально, а потім одразу якось підфутболив собі поганенько. Так, ну, може нападемо на нього? Давайте, спокійно, спокійно. Оп, все, пішли. Да що ти? Знову цей арбітр, я вже рвався. І ось, Пату виходить замість... Обамеянга! Стійка! Ну і Псократіс. Ріса нам забиває якийсь, це не той. Але в першому моменті ми не змогли врятувати, в другому тим більше. Давайте подивимось. Удар тут. Хто це програв? Головою. В перший раз не ясно, хто зараз. Блащиковський, мабуть, а тут на випередження. Ну, захист у нас, як завжди.
І це може поставити хрест на навіть другорядних завданнях, які ми виконували до цього матчу, а тепер можемо вже і не виконати. І гол нам не допоможе в цьому, і що це за пас на Пату чи на мене? Так, і нормально. Ну, одразу вперед. Ну, навіщо це одразу вперед? Віддайте низом, спокійно, почекайте, поки ваш голкіпер підключиться. Так. У кого м'яч? Не у нас. Побігли назад. І. Спокійно! Ось так. Ми не збирались в руки брати. Хумельс на Шмельцера. Хедіра. Щось мені не подобається оцей пресинг. І як наші з нього виходять. Ну от, як наші з нього виходять. Як завжди і. Дивіться, яка передача на Пату! Пату! Давай! І. Ну, не добіг! Не добіг, і хтось добіжить хоча б! Кутовий! Ні? Зараз подивимось. Невже в Хедіру влуч? О, Марко, Марко. Краще б мені не показали повтор, бо я дуже поважаю цього гравця. А тут він зіграв суперово. Ну, на Пату такий пас пішов. Хто чекав такого суперпасу? Давайте тепер пресингуємо. Ну і вже махає своїм прапорцем. А, нормально махає прапорцем. Так що. Пас, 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 пас! Я тут! Я тут! Ось я. Ну, молодець. Нормально, розіграли. Наш аут, тільки давайте без замін. Так, що там? Мені треба бути в курсі подій. Але я тільки можу по радару трохи орієнтуватися. На кого піде пас? Мхітарян. Ну і що це? Ну, Мхітарян, ти! Який же ти. Так, підкосив. Все одно, я думаю, на. Ні, нам покажуть жовту. Після моменту. І це буде перша жовта картка в кар'єрі Пату. Дивіться, як бореться. Але бореться через що? Бо грати не вміє. Та ну що ж це? Давайте 2 хвилини ще. Так, ми вже в нападі. Все, і зараз нам заб'ють. А, ні. Ні, не заб'ють. По радару було видно. Шибер виходить. Давайте, поїхали вперед. Все, все одно. Давай. Ну, де там ви розігруєте? Ну і все. І все, помилка захисників, нереалізація мною аж одного момента і 0-1. Шкода, шкода, що захист не підтримує свого голкіпера. І так, нам талант додали, тому треба його одразу зараз і. Одразу собі пташечку поставити, що тут, ну це не та пошта. Ми не можемо бути в старті на наступний матч, бо 2 матчі доряду ми грали лише в товариських, начебто. Так, і давайте поставимо собі талантіще. Де воно? Де цей талант? Десь отут. Так, далеке вкидання у нас і все. Так, і все. Ну, хоч щось. Хоча. Так, все. Далі. І тепер Скайзерслаутер. Нам останній матч сезону. Ми, мабуть, ще й в Лігу Чемпіонів не потрапляємо. Зараз подивимось. 3-1. У Дурма травма. І дивимось на турнірну таблицю. Де ми, як ми. І нам пишуть, що отримує на 9 днів травму. Дивимось, Борусія таки четверта. Будемо в кваліфікації. Нас обігнав, подивіться хто. Айнтрахт Франкфурт. Ось так от. І поїхали. Поїхали до наступного сезону. Біжи, біжи, календар. І так, ну що, ми одне виконали всього. Сейви, відношення сейвів до голів і навіть 3 сухих матчі ми провели. І, на жаль, пропущений гол. Оцей нам вибив одне завдання. Так, кінець сезону вже. І все. Все.
Завдання. О, названі кращі гравці. Я є там, ні? Ні. Рамос якийсь. А турніру Гаус. І Гаус Рамос. І Барнетта кращий гравець місяця. Так, на жаль, ми не війшли в кращого гравця. І що? Я не люблю. Що, знову? Знову? Ну, так, я в майбутньому, звичайно, якби більше часу давало. Ну, вже прогрес є, пам'ятаєте, було і всі хрестики, тепер у мене одна пташечка. Але я не зміг 14 матчів зіграти насухо, бо я 14 матчів не зіграв взагалі в лізі. Тому я не знаю, що це за завдання таке. Ну, нехай буде. І, на жаль, я не забив, і у мене тепер 15 матчів, 6 голів. І взагалі тепер ми починаємо відставати від своїх матчів. Голи не забиваємо. У нас засуха. Я починаю відчувати себе Кіржаковим, який довго не забиває. Але постараюся в першому матчі сезону одразу зробити дубль. Побачимо, як буде. Поки що у нас налаштування параметрів сезону, і це може зайняти декілька хвилин. Ну, давайте почитаємо поки що про те, що клуб намагається втримати Піщика. І це новина 30 травня 2015 вже року. І керівництво клубу Боруссія Дортмунд повинно бути готове до того, що Лукаш Піщик покине команду. Вольсбург і Арсенал на нього претендують. І тепер ми можемо прочитати аналіз Борусії Дортмунд з Кайзерслаутерном. Ми не брали участь в цій грі, і давайте подивимось іще старішу новину за 16 травня. І що? І все. І тепер нам іще старішу. Це прев'ю до матчу Борусія Дортмунд Кайзерслаутерн. Ну що, досить там налаштовувати так, щоб мене на банці завжди тримали. Давайте вже пускайте мене в новий сезон. Я не ризикую натискати зупинити підготовку до сезону. Я взагалі не знаю, навіщо ця функція. А якщо не підготуєшся до нового сезону, що потім буде? Так, на майбутнє. І все, на майбутнє. І все. Так, давайте подивимось нашу кар'єру. Так, 15 матчів, 6 голів, 4 сухих матчі. Нічого собі. У нас ще і сухі матчі не дуже відстають від голів. Це дивно. 4 перемоги, 5 нічиїх, 6 перемог. Це спеціально ми програли, щоб було 4-5-6. Поразок. Що це зі словами? Так. 6 поразок у нас, поки найбільший. Ну, тому що захисники мене не підтримують в моєму баченні футболу за голкіпера. Вони все-таки думають, що я повинен тягнути всі удари. А я думаю, що я повинен приносити перемоги своїй команді своїми голами. І так, що там у нас? Ну, що? В оренду? Та ні, не хочу. Ну, ми подивимось, які клуби будуть пропонувати. І що ти хочеш? Клоп. Юрген Клоп знову хоче 6-1, 14 перемог в суху, 0-5. Пропустити не більше, ніж 0-5, а було 0-7 тепер. І не менше, чим 1-1 сейву на один пропущений гол. А у нас було скільки? Там набагато більше, по-моєму, було. Ну, дивлячись, що вони. Ні, так, травма у кого? Мац Хумельс, 2 тижні. Дивлячись, що вони вважають за сейв? Взяти в руки просто добігти, чи реально врятувати команду? Так, дивимось, хто нам буде пропонувати. Подивимось, в якому першому матчі ми беремо участь. І вже є пропозиція для нас. Так, хто там? Урал. Урал. Де він там? Та ні. Дякую за таку зарплатню, але в Урал я не поїду. Єкатеринбург. Це не для нас. З Борусі їхати в Єкатеринбург, хоч і в оренду, але все одно. Так, що там ще? Ну, давайте подивимось. Зараз буде, мабуть, частенько такі от повідомлення. Шроузбурі. Та ні. Так, я бачу, що діла не буде. То треба попросити Клопа мене виключити зі списку. Я хочу добиватися тут
стартового складу. От, все. Погана форма. Та що, нормально граємо, начебто. Ну, трошки пропускаємо. Не без цього. Так, Атлетіко Мадрид хоче придбати Бензема у Арсенала. Ну, що це Бензема почав по клубам ходити? Так, що там? Я вирішив цього не робити. Так, а це що за клуб такий? Ерцгебірге Ауе. Та ні. Навіть дитині соромно розказати, в якому клубі я грав. Якщо б сюди перейшов. Так, давайте ще раз. Не туди. Тут мої дії навіть є. Ось. І ще раз. І ще раз. Бо щось клуб там з першого разу не розуміє трохи. І не хоче нас викреслювати зі списку. Коли там уже Вайденфеллер і Вальдес закінчать кар'єру, я не зрозумів. Щоб я з Лангераком тільки. Ти що? Ну, я знав, що Клоп жартівник, але настільки. Давайте ще раз. Змусимо його викреслити нас. Так, все. Давай, да ну. Якось однаково ми це робимо. Так, і вже всього середина, середина липня. Ну що там, тренер? Давай, скільки можна? Та ви подивіться на нього. Я не буду відповідати на оці оренди, хоча може краще відповісти, раптом здадуть без мого дозволу. Так, далі. Крутимо. Такий довгий період треба прокрутити. Ну і знову оренда для нас. Скільки можна. Давайте зупинимо. І ще раз. І ще раз. Попросимо. Поки що мирним шляхом ми його просимо. Так почнемо битись, мабуть, скоро. Йошко Рід. Ні. Я не хочу сюди переходити. Поїхали далі. Перший товариський матч. Ми бачимо, я б не хотів грати в товариських матчах, але якщо вони допоможуть мені зі стартом, то я залюбки. Оренда. Оренда для нас. Ні, симуляція, тобто... Все, Клоп не хоче нас викреслювати, тому... Будемо сидіти і відхиляти пропозиції. Бонман. Бонман? Це ще якийсь новий голкіпер. І ми програли. Кожен раз новий голкіпер якийсь у нас з'являється і... Не дають нам шансу в старті грати. Монако. Далі на черзі. І подивимось, чи ми граємо. Що там? Ні, ми не граємо, але хтось хоче нас в оренду взяти. Ой, відхилити. Відхилити і... Граємо з Монако. Швиденько ми граємо. 4-0. Ось так от. А де там Фалькао на заміні? Навіть не вийшов. І ще один, це вже не товариський матч. Всього їх два було в цьому сезоні, дивно. Начебто завжди три. І зараз дивимось. Перші чотири матчі – це Франкфурт, Вердер, Шальке, Менхенгладбах. 6-7, дивіться, нормальні у нас вимоги. Можна виконати. Хоча б постаратися, але в першому матчі ми не виходимо. На жаль. Так, Тун. Знову Тун нас хоче в оренду взяти. Тому ми... Йому відмовляємо. Перший матч сезону не наш. Ми його... Дивіться, і Руф'є, і ще голкіпер. Нормально, 3-0. Ройс знову промазав з пенальті. Що це у нього, може, пенальтистами замінимо? Багато він промазує з пенальті. І ще одна пропозиція. Волга, Ніжний Новгород. Ну це взагалі знущання. Поїхали на другий матч, і це буде Вердер. Я думаю, що в нас є шанс вийти з бременцями. І що це? Ай, оренда. Нам не цікава оренда, нам цікаво лист, що я в старті на наступний матч. І, мабуть, ні.
Мабуть, буде симуляція, а вже в... О, я бачу, він нас випустить на кваліфікацію з... На кваліфікацію Ліги Чемпіонів. Том Томськ. Том. Щось російські клуби дуже хочуть мене в оренду взяти. І з Вердером ми пропускаємо. Арнаутович травмований. 2-0 перший матч програли бременці. І з нами грають 1-1. Блащиковський на 89-й хвилині врятував наш клуб. Далі на черзі... Хто це? Це чи Ольборг, чи щось таке, я трошки... О, в основі на наступний матч. Він таки... А, Альборг. Альборг, і ми можемо загнути нам Лігу Чемпіонів. Екзетер Сіті. А може станемо героями Ліги Чемпіонів. Так, все. На Лігу Чемпіонів виходимо ми і граємо, як завжди, в гостях. Цей матч не йде. Не йде в ті завдання, які нам давав тренер, бо вони йдуть лише в лізі. Лауро Леопарді обслуговує матч. Дощу немає, тому є шанс забити. Ройс у нас тепер в нападі буде грати. А потренуємось Дурмом навісити. Так, чудово, збили коробки. І тепер треба забити гол. Все, розпочинаємо. Дуже, дуже важливо пройти в груповий етап Ліги Чемпіонів, якщо ми це не зробили через чемпіонат. Красивий у них стадіон, хоч і не дуже великий. Де наші вболівальники? Мабуть, за мною. Прекрасно помиляється, мабуть, знову Хедіра або Мхітарян. Вони постійно одні й ті самі помиляються. Так, а хто у нас в нападі? Реально Ройс? Ройс, по-моєму, бігає. Ну, є шанс, що він нам дасть гарний пас. Так, ну давайте, давайте, заберіть. І дуже голосно співають господарі, господарі поля. Ну чому ви там цьомкались? Що там? Штрафний повинен був бути в нашу сторону. Але немає його. Залишився м'яч у господарів поля. І тепер ми розпочинаємо свою атаку. І тут як тут. Ай. Ось тепер дуже, дуже небезпечно. Молодець. Хто це такий? Мабуть, Сократіс, але одразу помилився, але головне, що він заблокував удар по пустих воротах. Так, і Гроскройц в офсайді. Біжимо назад. За нас прибігли. Без втрати сил. Це дуже добре. І ми готові бігти вперед. Ройс втрачає м'яч. З м'ячем господарі. Ми собі не поспішаючи йдемо назад. І пора на них покричати, я думаю. І все. Ні, не все. Хто ж так ріже? Хто ж так ріже? Так, нормально. Тепер поїхали. Хто знає, яка команда, а наші починають обрізатися і так далі. Грати як завжди. Не вичекав. Не зрозумів, що... Ну, я не чекав, що так він промаже головою. І... Ну, що це? На жаль. Побігли назад. Ви тут прикривайте їх. О! Ройс! Удар! Під поперечку, але по центру. Голкіпер відбив на кутовий. Перший удар в сезоні. Що там з м'ячем?
Що там з м'ячем? Вибивається він, але Хітерліан, ну куди ти лупиш? Ще раз. Да, ну що ви робите? Що це за перекидання таке? І, по-моєму, з м'ячем не наші. Так, з м'ячем не наші, тобто треба бігти на ворота, спокійно. Все. О, на вільний простір, Гроскройц. Тільки ж не випусти. Так, де, зависає м'яч. Ну, якийсь такий сумбур, що дуже важко в ньому розібрати, куди відлетить м'яч взагалі, куди він може відлетіти. Перший тайм майже закінчився вже. 45-та хвилина йде. Треба на 45-й забити. Блащиковський. І офсайд у голкіпера. Тому що Піщик, а, це Дуром. Дуром дуже довго думає. Навіюся, мабуть, зараз буде свисток. Так. Свисток арбітра означає, що перший тайм закінчено. 0-0. Не дуже гарно ми граємо. Якось атаки організовуються дуже і дуже погано. Так, наші, дивіться, кілька секторів за моїми воротами були. І тепер вони можуть побачити наш гол ближче. Не бореться головою, не знаю чому. Уже кожен раз не бореться він головою. Не заставляють нас бігати. І удар! Ну знову ж цей голкіпер. Уже в обводку так били. На техніку. Дивіться, і все одно він витягнув. Так. На кутовий ми на підборі. Удар від Гроскройца. Ну, ми головою не можемо боротися. Тому відійдемо від цієї боротьби. Хедіра. Віддає пас. Але ну Шмельцер. Гроскройц. Назад. Шмельцер. Є тепер за Камероном. І куди цей навіс? В нікуди. Бендер. Зараз відкритися треба гарно. Ні. Де там м'яч у кого взагалі? А м'яч то не у нас. Побігли. Все нормально. Ми вже тут. На своїй позиції. 4-0. Прекрасна оцінка. І треба ламати його. Все, побігли. Тільки не помились. І ми виходимо. Виходимо наші... Ні, не виходимо ще з захисту. Ну що це за пас? Ну, Бендер. І виходить Лайтнер замість Мхітаріана. Вперше я граю з Лайтнером. Ну, подивимось. Може він адекватно віддає паси. 69-та хвилина вже закінчилась. Ніяк нам не вдається забити, бо там якийсь голкіпер дивний, він все тягне. Офсайд. І тут треба щоб підказати Сократісу. Ух ти, що ж ти робиш? Не може віддати пас нормально. Бендер! Блащиковський! Ах, я думав він зробить навіс на нашого гравця. І тепер запресувати, молодці. Ну, куди це? О, нормально вже граємо як опорник. Де м'яч? Гроскройц бив головою, краще б скидав. Дивимось, що там в боротьбі головою.
Програємо ми. Забрати. Дивно, наші грають проти такого клубу. Не можуть нормально організовувати атаки. І... М'яч відібрано, м'яч відібрано. І Ройс біжить. Пас, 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 пас. Ні, на випередження біг, але мало місця вже було. Знову цей голкіпер, але він сьогодні найкращий. Безсумнівно. Так, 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 що там відбувається? Що там відбувається взагалі? Хто з м'ячем? Наш був з м'ячем, бо якби не наш, уже давно б нам забили Блащиковський. Віддає трохи... Не... Ой-ой-ой, ну що ж ви... Це оця гра Борусі, ай-яй-яй, а ми не з м'ячем. Все. Насухо відстояли. Бувши в воротах, мабуть, сумарно хвилин 5 комп'ютерних. І, на жаль, 4-0. Ми відправляємось на заміну, навіть в резерв. Ось так. Дивіться, Атлетіко Мадрид грає в кваліфікації. Також такі дві команди. Шальке. Шальке нас тут не випустять, ясно. І дивимось. Знову крутимо до наступного матчу, в якому ми будемо грати. І тоді закінчуємо серію, щоб почати уже з матчу. З матчу, де будемо брати участь ми. Блащиковський забив. 1-0. В рурському дербі ми перемагаємо. Так, непогано. І матч відповіді Ліги Чемпіонів. Ну, ми відстояли. Ми свою роботу зробили. Я не пропустив. Тому... які можуть бути претензії до мене. Зараз будуть претензії до Віктора Вальдеса і до Алешандра Пату. І дивимось. 4-1, без питань. Такий Ларсен пропустив. А то щось з нами він так грав. Дуже класно відбив кілька наших ударів. Так, знову лід. Відхилити. І... далі. Далі Менхенгладбах. І це четвертий матч. І ми можемо в жодному не взяти участь. Шальке хоче придбати Нельсона Олівейру. Дивимось. Симуляція чи... Так, симуляція. І ми, мабуть, виконали одне завдання. Там не пропустили більше, ніж 0,5 голу. Мабуть, так. І 1-0. Мхітаріан забиває. Знову Мхітаріан починає набирати хід в матчах, які розраховуються. А коли на полі Дені 3D, то він не дуже грає. Так, наступний Нюрнберг, але перед цим буде трансферне вікно закінчуватись. Гравці відправляються до збірних. І оренда Донкастер Роверс. Ні. Ні. І крутимо... Крутимо трансферне вікно, дедлайн. Так, в першу годину нічого не витратили, в другу вже пішли майже 2 мільйони. О, а кого ж там так, так купляють? Дивіться, 64, майже 65 вже мільйонів. Дивимось, 5 годин залишається, 80 вже витрачено, і оренда для нас. Дивимось. Щоб не здали нас в останній момент. Ця команда вже нам пропонувала. І поїхали далі. Зараз нам покажуть, щось ми виконали за 4 матчі чи ні, не зігравши в жодному. І ще одна пропозиція оренди. Хто це? Карлсруе. До речі, Карлсруе це, мабуть, таке Бундесліга 2. І ми залишаємося в Брусі. Тут нам комфортно, хоч ми і граємо дуже мало. Ну нічого, нічого. Дивіться, скільки витрачають в останні дні, де вони беруть стільки грошей. І дивимось. Боруссія Дортмунд, що то таке купило ми? Що ми купили? Де? Мені треба новини.
Будь ласка, де новини? Календар, інші ліги. Стоп, а де новини? Я щось не бачу. Мої дії, моя кар'єра, налаштування, змінити гравця. Так, а, ось новини. І клубні. Так, піщик нам не потрібен, ми ще продали піщика. Ай, так, і кого ми купили? А, Евербанега. Це досить непогано. Це може замість Хедіра або Бендера виходить, який постійно обрізається. Евербанега. Нехай, нехай. Що, форвард? Це не той Евербанега? Це якийсь новий форвард. Ну, нехай. Нехай. Може він буде замість Пату грати і нормально буде грати. Подивимось. Але подивимось вже, мабуть, в наступній серії, якщо його випустять. Так, ми виконуємо одне завдання. Прекрасно. І зараз побачимо, які ж у нас завдання на наступні матчі. Хоча уже ось перший матч, а він завдання нам не дав. І Банега одразу виходить і забуває двічі. 5-0. Гарна перемога нашої команди. І ось, мабуть, лист там, де є завдання на найближчий матч. Кайзерслаутерн наступний. І з Селтіком ми в одній групі. Так, Марсель Шмельцер був дискваліфікований. Добре. Щось ми довго вже не виходимо. Матчів, це четвертий, по-моєму, матч, в якому ми не виходимо. І 0-0. Трап, у нас іще один якийсь голкіпер. Ну скільки ви там їх, ви ще плодите їх там, чи вирощуєте на городі? Ну трап, іще один якийсь незрозумілий. Мабуть, ми в Лізі Чемпіонів вийдемо. Шмельцер відбув дискваліфікацію і... Так, так, наступна серія почнеться з Ліги Чемпіонів, де ми зіграємо з Селтіком. І давайте подивимось, з ким ми ще граємо в групі. Бенфіка, Селтік, Легія, Варшава. Ну, якщо ми з такої групи не вийдемо, то це буде катастрофа. На цьому будемо закінчувати. Зустрічаємось уже в наступній серії на матчі Борусія-Селтік. А якщо вам це сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих, бо разом веселіше. З вами був Дені 3D. На все добре!